У Дніпрі закрили французьку карусель у центрі міста. Така новина нещодавно розповсюдилася в мережі інтернет. Її передрукували одразу декілька інтернет-видань. Дійсно, по фотографії видно, як ролети на ній спущені, і карусель не працює. Пустувала й каса атракціону, висіла табличка із написом Зачинено. Деякі дописувачі навіть раділи, що її приберуть з центру і кудись переставлять. Однак, усе виявилося набагато простіше. Карусель не працювала половину дня. Там проводили навчання для персоналу. А подібні зупинки бувають регулярно. Щонайменше її обслуговують раз на три місяці, заявила її директор Лариса Маркелова. Она открылась, как всегда, в 10 часов и работала до 3 часов. И затем у нас был профдень. Это был сандин и переаттестация операторов по технике безопасности, по обслуживанию посетителей, по работе с кассовыми аппаратами и так далее. То есть это было, вот оно происходит раз в год.